Поруч з огороджувальною стрічкою жителі Бородинського мікрорайону цікавляться змінами у звичній для них зоні відпочинку. Днями у сквері імені Гутніка Залужного коштом міського бюджету розпочались будівельні роботи. Проєкт включає капітальний ремонт покриття зелених зон, прокладання системи поливу, будівництво системи освітлення, якої здесь тут не було. І ми на цей проєкт виділили приблизно 11 мільйонів гривень. Загалом на цей рік виділено 5,5 мільйонів гривень. Початок робіт ми проведемо цього року. Закінчення об'єкту планується навесні наступного року. Наразі триває перша частина реконструкції. Працювати тут будуть кожного дня, аби до кінця року змонтувати плитку на тротуарах та підготувати зелені зони під нові насадження. Будуть видалені виключно тут декілька старих тополь, замість яких будуть висаджено в два рази більше нових дерев. Все інше залишиться тут, і кущі, газон, і нові дерева також будуть додані. Тут розмістять сучасний дитячий майданчик, велопарковку, санвузол та камери відеоспостереження. Ми хочемо на цьому сквері створити такий типовий проєкт, який буде далі, скажімо, розповсюджено на всі райони міста. І на наступний рік у нас є плани реконструкції скверів в усіх районах, по одному скверу в усіх районах нашого міста. Аби прискорити процес, за проєктом цього скверу мають намір облаштувати й інші. Це і час зекономить, і кошти бюджету на розробку документації, кажуть посадовці. Ідея полягає в тому, щоб в доступності там 10-15 хвилин від будь-якого багатоквартирного помешкання було розташовано новий сучасний сквер. Втім, унікальність у кожного скверу буде завдяки ось таким композиціям. Ця арт-інсталяція, вона підрозуміває під собою такий тунель з цих сталевих рамок, фоторамки, така собі фотозона буде створена. Також тут представлені каміння лавки, на яких можуть там і сидіти, і бігати дітлахи. Також тут будуть використовуватися лавки з архітектурного бетону. Вони будуть достатньо цікаві і виглядати по-європейськи. Вони будуть з підсвіткою. Карина Тімко, Віталій Подолян, ТВ5.